Окремо хотів би зазначити питання по субсидіям. І без субсидій також неможливо буде забезпечити високий рівень розрахунків за енергоносії. Значить, сьогодні я буду ще одну мати зустріч з приводу призначення субсидій. Ми переходимо в щотижневий режим по аналізу субсидій, які видаються громадянам. Реально процес пішов. Але є саботаж і диверсія з боку керівників і окремих мерів міст. Я подивився Сумська, Харківська область. Ми сьогодні отримаємо повністю всі дані. І є офіційне звернення моє до Генеральної прокуратури, Служби безпеки і Міністерства внутрішніх справ. Це є диверсія проти громадян країни. Коли людям приходить платіжка на 1000 гривень, з яких 500-800 повинні компенсовуватися державою, але людям брешуть, умишно їх відмовляють від оформлення субсидії і витягують з кишені українців фактично 1000 гривень, які держава дала, але органи місцевої влади просто відмовляються оформляти ці субсидії. Просто людей лякають, то якимись штрафами, то вилученням майна. Тобто це йде політична диверсія проти громадян країни. Бюджет виділив мільярди на те, щоб в кожну сім'ю, яка цього потребує, відправити відповідну суму субсидії. Кому скільки положено? Комусь 200 гривень положено, а комусь 1000 гривень положено. Тому я звернувся до правоохоронних органів невідкладно розпочати кримінальні провадження щодо бездіяльності працівників органів місцевого самоврядування по оформленню субсидій, фактичному пограбуванню громадян країни.